Коротше, народ, подивіться, скільки, скільки миру в цих коробках. Просто це менша часть того, що є. Гляньте просто, скільки миру тут. Ось я роблю коло, так вам, щоб показати. Я не знаю, скільки тут тисяч їх, але їх тут дуже багато. Просто дуже багато. От зараз одна із надписей, яка тут є, зараз може перевернути на нього. Були снаряди, ось. Государственний контракт. Заказчик Міністерства оборони Російської Федерації. Москва. Знам'янка. Грузопостачальник. Війська. Часть 55-443-НЛ. Новгородська область. Місце доставки. Новгородська область. Де тут видно рік? Рік? Зараз покажу рік. Зараз, коротше, тут рік є 77-й і... 77-го року. Да, і 2019-го. Вони все сміття на нас вивезли. От так.